Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх в цьому відео ми з вами розглянемо ще одну цікаву партію юного українського вже міжнародного гросмейстера з Києва Ігоря Самоненкова, який наразі є наймолодшим гросмейстером у світі. Ця партія була зіграна в командному чемпіонаті Австрії наприкінці листопада минулого 2023 року. Ігор Самоненков тоді ще в ранзі міжнародного майстра протистояв над досвідченому чеському гросмейстеру Петру Хабі. Д-4 зіграв він, Д5, С4, е 6 Кінів 3, Кінів 6 і Ж3. Самоненков забирає на С4 і ми з вами отримуємо один з варіантів відкритого каталонського початку. Слон g 2 С6, А4, слон Б4, шах, слон Д2. А5 грає Самуненков, підкріплюючи слона, ферзь С2 нулі, І білі відіграють пішака. Відбувається розмін на d2, b6, ферзь Б3, слон b7 і кінь С4. Чорні захищають пішака ходом кінь д5. У відповідь на e4. Самуненков готовий перекрити вертикаль Б ходом кінь Б4. Тому хаба робить рокіровку, і після кінь d7 ставить коня на e5. Відчувається, що по дебюту білі отримали певну перевагу. Чорним треба уважно захищати свої пішаки b6 та c6. Кінь 7 f6 грає Самоненков, кінь d3, тура b8 і тура fc1. Слон А8 грають чорні. Тут можна було зіграти кінь c Е5, нападаючи на С6, і після захисту турою. Піти тура c 4 маючи на увазі здвоєння тур. Так білі підсилювали свою позицію. Однак хаба грає ферзь А3, придивляючись до слабкого поля Д6. Самоненков підходить ферзем на С7, зв'язуючи між собою свої тури. Білі нарешті грають Е4, відкидаючи чорного коня Б4 після взяття б'є Б4, ферзь А7. На дошці склалася критична позиція цієї партії. Протягом перших 20 ходів білі створювали тиск на позицію суперника, і тут мали можливість продовжити свій тиск, граючи кінь d Д3». з метою захопити ще раз поле g 5 своїм конем і просунути пішака на А5, розбиваючи висячі пішаки чорних на ферзовому фланзі. Однак хаба помиляється, він переоцінює свою позицію, грає Е5 і після кінь д Д7», кінь Д3, кінь Ф5. У білих вже слабкий пішак Д4. Білі грають ферзь С3, але С5, відкриваючи білопольну діагональ і знову нападаючи на Д4. Після взяття розмін на G2 БЦ слід визнати, що вже чорні отримали велику позиційну перевагу, оскільки у них є потужний пункт Д4 для одного з коней, тура по лінії Б працює, та й діагональ H1A8 Дуже швидко опиняється під контролем чорного ферзя. Тут білим краще було зіграти кінь d 2 прикриваючи поля Е4 та F3. Хоча після ферзь a 8 шах, король G1, кінь d 4 треба грати тура e 1 захищаючи поле Е2, тура FD8, чорні зберігали свою перевагу. Однак Тура cb 1 зіграв хаба, він намагається розміном тур послабити тиск на свою позицію. Але досягає лише втрати пішака. Після шаху ф3, взяття на b1 і просто ферзь б'є А4. Білі грають король F2, але h5, забезпечуючи коню поле f5. Після кінь f4 g6, кінь е2 і ферзь c 6 h 3 грає хаба. Самоненко відходить конем на Е7. І після g4 грає кінь d5. Ферзь відходить h 4, фіксуючи слабкого пішака на h3. І створюючи додаткові можливості атаки на білого короля. Після ферзь g5, тура А8 грають чорні, тура b 2 захищаючи другу лінію, ферзь А4. Контратака чорних продовжується. Кінь d6 грають білі, ферзь d 1 Нова потужна загроза, вторгнення двома фігурами на першу лінію і мат ферзь F1. І тут хаба, звісно, міг зіграти ферзь С 1 попереджаючи ідею суперника, але так він втрачав другого пішака, і цей Еншпіль для білих вже безнадійний. Тому чеський гросмейстер вирішив пожертвувати коня на F7, щоб хоч якось потурбувати короля суперника. Однак Самоненко просто і холоднокровно забирає коня після взяття на h4, відходить королем назад на g8, і у білих нічого немає. Ферзя 6 зіграв хаба. І ходом кінь б'є Е5 Самоненков поставив крапку в цій партії. Білі, які залишилися без легкої фігури, здалися, оскільки намагання поставити мат чорному королю ходом Тура Б7 не проходить, оскільки чорні першими ставлять мат кінь д 3 Ферзь Е1, ферзь б'є Е2 і мат неминучий. Ось така чудова партія, яка демонструє прекрасні контратакувальні можливості Ігоря Самуненкова. Рівно першу половину цієї партії, яка становила 20 ходів, Самоненко втерпів. Знаходячись під тиском більш досвідченого суперника, Ігор вичікував свого шансу. І після помилки Петра Хаби на 21-му ході, все склалося на користь українського шахіста. Його разюча контратака. Кожного ходу набирала сили і, врешті-решт, призвела до виграшу цієї партії. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!